На Суспільному тема дня. Добрий вечір. З 6 квітня на Хмельниччині, як і у всій країні, заходи, протикарантинні заходи посилилися. Крім запроваджених раніше постановою Кабінету міністрів номер 211 від 11 березня обмежень, відтепер до 24 квітня заборонено перебування в громадських місцях без вдягнутих засобів індивідуального захисту, зокрема респіратора або захисної маски, відвідування спортивних та дитячих майданчиків, самовільне залишення місця обсервації, перебування на вулицях без документів, що посвідчують особу і підтверджують громадянство чи спеціальний статус, переміщення групою осіб у кількості більше, ніж дві особи, крім випадків службової необхідності, перебування в громадських місцях осіб, які не досягли 14 років без супроводу батьків. Дітям 14-18 років не можна перебувати в громадських місцях без відома батьків чи опікунів. Заборонено відвідування парків, скверів, зон відпочинку, лісопаркових та прибережних зон, крім вигулу домашніх тварин однією особою, відвідування установ, що надають соціальні послуги. Вимагається, крім того, обов'язкова обсервація протягом 14 днів осіб, які прибули з-за кордону. До перелічених заборон у Хмельницькому є ще одна. З 6 квітня не працюють кавові кіоски та торгові точки, які продають напої на розлив. Наша колега Леся Боровець підготувала сюжет про те, як сприймають містяни посилені карантинні вимоги. І що про це говорять правоохоронці. Хмельничанин Сергій – спортсмен. Сьогодні прийшов з учнями до Центрального парку імені Чекмана потренуватися. Дистанції намагаються дотримуватися. Каже, не проти карантину, але вважає, що фізичні вправи на свіжому повітрі сьогодні навпаки корисні для здоров'я. Люди ходили толпами, пересувались, не думали, да, зараз треба запобігатися. Чи дотримуєтесь ви? Ми дотримуємося, да. Стараємось в парку ходити по одному, перебіжками. Да, але без спорту теж важко вдома сидіти. Так що маски одягаємо, коли заходимо в магазин, якісь заправки, там без потреби не, в місто не ходимо, а так от для того, щоб якось розрухатися, то от збираємося поодиночки там і займаємося. Зазвичай поліція проводить профілактичну бесіду, каже інспектор роти номер 4, лейтенант поліції Марія Брилко. Додає, бувають і винятки. Патрульні вже документували порушення, такі складали протоколи за збір великої кількості людей. Вчора за новою постановою Кабінету міністрів складено протокол на священика за те, що було богослужіння, більше 50 осіб зібралось і притягнути до відповідальності. Складений протокол направлений до суду. Марія Брилко додає, прогулятися з дитиною візочку можна парком, але недовго. Мама може вийти прогулятись. Так само ми маємо право ходити в магазин, тому що це є нагальні потреби, які обов'язково треба, це має бути. Діти маленькі, якщо це півгодини десь, де нема людей, я вважаю, що це за це ніхто до відповідальності не притягне. Обов'язково маски мають бути, але це безпека. Не згоден з постановою Кабміну хмельничанин Юрій. Вважається порушенням конституційних прав людини і в разі складання протоколу оскаржуватиме його в суді. Звернути до суду, буду захищати свої права в суду юридично. Без всяких, як це сказати, без порушень. Здоровим глуздом і законами України. Звісно, що треба бути обережним, ближче до людей не підходити на 1,5 метра, тобто дотримати всіх необхідних норм, не порушуючи свої права і чужих людей, захищати здоров'я і своїх чужих людей. Але, як вам сказати, тут є незістиковочка, тому що парки – це потреба для здоров'я. Це не можна людей не пускати в парки. Це суперечить будь-яким здоровому глузду, не тільки закону. Про дотримання нових карантинних обмежень у громадських місцях та про те, хто і як контролює це дотримання, будемо говорити з Роксоланою Вавренюк, тимчасово виконуючи обов'язки старшого інспектора прес-служби управління патрульної поліції у Хмельницькій області. Скайп-зв'язок, ми сподіваємося, буде у нас із Дмитром Йовдієм, адвокатом
головою громадської організації «Антирейдерський центр». Пані Роксолана, у Хмельницькому патрульна поліція разом з муніципальною дружиною здійснює рейди, де перевіряють дотримання правил посиленого карантину. Як це відбувається? Скільки патрулів працює? Згідно розпорядження комісії виконкому Хмельницької міської ради, сформовано так звані піші наряди, які включають в себе як патрульних, муніципальну дружину. Крім цього, поліцейські територіальних відділів також займаються даною справою. Крім цього, хочу зазначити, що крім піших патрулюваннях, патрульні часто на автопатрулях у разі виявлення будь-яких порушень зупиняються, проводять профілактичні бесіди з громадянами. В основному громадяни дуже часто нехтують такими, скажімо так, елементарними правилами, як не користуються засобами індивідуального захисту, тобто масками. В основному в патрульних немає такого поняття, щоб написати чим більше протоколів. Проводяться кожного дня безліч профілактичних бесід. В більшості громадяни дуже законослухняні, з розумінням відносяться до патрульних, з розумінням відносяться до обмежень, і розуміють, що це в першу чергу застереження для їхньої ж безпеки, здоров'я, життя. Тобто, навіть якщо у разі в парку Чекмана виявляються будь-які особи, роз'яснюються чинні норми законодавства, роз'яснюється нагальна потреба користування засобами індивідуального захисту. Дуже часто одразу після 2 хвилин спілкування виймається масочка з кишені, одягаються. Тобто, з розумінням, в загальному громадяни дуже навіть з розумінням відносяться до даних обмежень. Всі розуміють, що це в першу чергу безпека життя, здоров'я як їх самих, так і їх сімей, до яких потім приходять після того парку. Крім цього, хотілося би зазначити, що всі дуже багато такого невдоволення з громадянам з приводу парків, скверів, зон відпочинку, але хочеться в першу чергу зрозуміти і донести те, що я розумію, що я не лікар, але всі дивляться засоби масової інформації, в інтернеті слідкують за тим, як передається вірус. Тобто це не просто у разі спілкування та повітряно-капельним шляхом. Крім цього, вірус може залишатися на будь-яких предметах. Якщо, до прикладу, хтось там перед тобою сидів на цій лавочці, так само покашляв, ну, цей вірус тримається ще 2 години, як мінімум, при сприятливих умовах. А тим більше зараз немає холоду, немає жари, тобто він тримається 2 години. І після того, як, до прикладу, ми прийшли в парк, ми ж не знаємо, хто сидів на цій лавочці, чи ця людина взагалі хворіє, чи вона виконує самоізоляцію. Крім цього, багато лікарів дають зрозуміти те, що людина може навіть не мати будь-яких ознак вірусу, тобто людина може бути переносити даний вірус. Хочу вас запитати, як розмежовуються ваші повноваження? В складі патрулів є муніципальна дружина, є патрульні поліцейські і Нацгвардія. До повноважень Нацгвардії, муніципальної дружини і патрульних входять спілкування з громадянами. А у разі складання протоколів такими повноваженнями наділені лише поліцейські. Тобто поліцейські складають протокол, а протокол вже після того направляється до суду, і суд обирає розмір штрафу для громадян. У нас багато запитань, постараємось на всі їх дати відповідь. Для чого мати при собі документ? Документ для встановлення особи, для того, щоб патрульні з'ясували, що особа дійсно перебуває на території України на законних підставах, тобто вона не перебуває на території України, до прикладу, як особа, яка ухиляється від карантинних заходів іншої держави. Тобто це все для встановлення особи патрульними та притягнення до відповідальності у разі будь-яких порушень карантинних. Також і, крім цього, перевірка за наявними інформаційними пушковими базами Національної поліції, чи особа перебуває під... На самоізоляції. На самоізоляції, так чи ні. А виявляли таких, хто порушує? Дійсно, завдяки одному небайдужому громадянину на вулиці Чорновола був виклик на лінію 102 про те, що сусід позвонив та повідомив, що його сусід, який повернувся, ймовірно, з Чехії, можливо, порушив карантинні обмеження. Так як особа не має такої можливості самостійно це перевірити і не може стверджувати це, оскільки він це не його орган, він звернув на лінію 102. Так, патрульні одразу прибули на місце події та виявили даного громадянина, який знаходиться на вулиці, тобто у дворі будинку. Наскільки активно громадяни долучаються до
допомагають вам виявляти ці порушення? Чи є звернення на телефон? За день надходить дуже багато звернень. Це може бути 5, 10 і 15 звернень. Тобто звертаються, як, тобто якась дрібничка, коли особа перебуває без маски, так і буває те, що працюють там кавові кіоски. Крім цього, просять перевірити, чи людина перебуває на самоізоляції, чи ні, чи виконує ці вимоги, чи не виконує. Також дуже багато звернень від сусідів, які знають, що сусід там повернувся, до прикладу, там з Чехії, Італії, і просять перевірити, чи дійсно він... А на те, що люди старшого віку ходять по вулицях, не було звернень? Там взагалі звернень таких не надходило. В основному всі з розумінням відносяться, розуміють, що люди похилого віку також потребують того, щоб сходити в магазин. В основному таких порушень взагалі не зафіксовано. В більшості випадків це дуже чемні та відповідальні люди, одягають маску, якщо їм і потрібно вийти в магазин, тому що вони розуміють, що вони в групі ризику перебувають, до них найбільше, скажімо так, прискіплива увага. Тобто ця людина йде в магазин, купує хліб і повертається додому. У вас побільшало роботи з введенням цих додаткових заходів карантинних? Як такої роботи, вона була завжди, є і буде, але у зв'язку з карантинними обмеженнями дуже багато звернень на лінію 102, які потребують всі, виключно всі реагування. Патрульний не може, наприклад, там в телефонному режимі вирішити дане питання, потрібно виїжджати, перевіряти, встановлювати особи. Крім цього, для того, щоб притягнути до відповідальності особу, крім протокола, потрібно зібрати усі матеріали справи. Це як пояснення свідків, пояснення усіх осіб, очевидців, заявника, тобто роботи стало трішечки більше. Протоколи складаєте? Скільки складено протоколів? З початку карантинних обмежень патрульними складено 8 протоколів. Це один протокол за порушення самоізоляції, та решту протоколів – це за некористування засобами індивідуального захисту та за організацію масових заходів. Також було 2 протоколи за порушення карантинних обмежень – це за богослужіння в церкві. Скажіть, а яка територія вашого обслуговування, щоб розуміти, яку територію ви контролюєте? Територія обслуговування управління патрульної поліції складається з міста Хмельницького та 2 трас – це М12 та Н03. На трасах були порушення якісь? Ні, немає. В основному це порушення ПДР. Ми бачили у сюжеті, спортсмен Сергій займається у парку. Він порушує карантинні правила? Взагалі заборонено перебувати в парках та в зонах відпочинку. Я розумію, що для когось спорт – це життя, що це людина своє здоров'я цим в деяких випадках покращує, а в деяких випадках може й погіршувати. Тому що всі самі розуміють, що це близький контакт, так як я говорила вже, людина може не відчувати на собі будь-яких, як, скажімо так, проявів так, вірусу, але вона може цим хворіти, тобто вона може просто переносити. Тобто потрібно мінімізувати цей такий контакт з будь-якими особами. Це в першу чергу має розуміти кожен і застосовувати певні міри. Діти прогулюються вулицями ввечері? Так як карантинні обмеження зараз забороняють дітям до 14 років перебувати в громадському місці без супроводу дорослих, тому якщо, наприклад, патрульні і виявляли такі випадки, то це в основному діти, які в дворі будинку, тобто вийшли і одразу там позвонили до батьків, встановили осіб, повідомили про карантинні обмеження, діти пішли вдома. Так, в основному це матусі з маленькими дітьми можуть вийти там у двір будинку просто 15-10 хвилин, щоб дитина подихала свіжим повітрям і піти додому. Чи були порушення заборони продажу кави? Даною такою проблемою займаються більше територіальні відділи поліції. В них є спеціальні відпрацювання, наскільки мені відомо, спеціальні рейди, де вони складали протоколи. Кількість мені невідомо, тому що це не наше підпорядкування. Продаж кави – це торгівля. І зараз ми спробуємо зв'язатися скайпом з Дмитром Йовдієм. Так, поки налагоджуємо зв'язок, я хочу у вас, пані Роксолано, запитати ще от що. От наближаються дні, коли люди відвідують кладовище. Угу. Ну так, за традицією. Коли це буде порушенням і чи взагалі це може бути порушенням? Ну, взагалі громадським місцем є, це будь-яке місце, де має вільний доступ громадяни у будь-який час, тому кладовище – це є громадським містом, місцем, коли може підійти кожен. В першу чергу, я розумію, що всі поважають один одного, поважають людей, які поховані, але потрібно
по мінімуму виходити з дому, залишатися по можливості вдома. Закінчаться карантинні обмеження, всі ми зможемо відвідати кладовище. От говорять про статтю Кодексу України про адміністративні порушення 44/3. Це якраз за порушення карантинних правил. Чи не виникали у вас з громадянами суперечки щодо того, що ви безпідставно до них маєте якісь претензії? Взагалі, як таких суперечок немає, тому що якщо особа дійсно порушила ці карантинні обмеження, то вона спорити не має сенсу. Тому що якщо людина вийшла без маски на вулицю, то тут як не крути, людина без маски. Тобто звідкись вона не візьметься. Якщо дійсно людині дається зауваження, і людина слухає тебе уважно, погоджується з тобою, виймає з кармана масочку, одягає, то будь-яких проблем і притягнень до відповідальності осіб немає. Як вже казала, в патрульних немає такої якоїсь потреби написати побільше протоколів. Всі це розуміють. Багато громадян, звичайно, є і невдоволені тими карантинними обмеженнями, того, що плюс хороша погода, всі хочуть десь піти прогулятися, хочуть в парк, хочуть в ліс, хочуть зібратися компанію. Всі ми це розуміємо, але в першу чергу потрібно розуміти також, для чого ці карантинні обмеження були впроваджені. Ми у сюжеті чули про те, що було порушення з боку священника. Так було. Це було єдине порушення? Таких порушень було три. Тобто це було три богослужіння було влаштованих. Бували випадки, також був випадок непоодинокий на вулиці Вайсера, коли патрульні реагували на звернення на лінію 102. Тобто небайдужий громадянин дзвонив і повідомляв, що порушуються норми карантину. Патрульні приїжджали на місце, одразу пояснювали як особам, які були на місці, так і священнослужителю, що це порушення норм карантину. Так. Всі реагують дуже адекватно. Священнослужитель одразу перепиняє службу, всі розходяться. Всі розуміють, що це дійсно потрібно. Ці норми карантину. Були непоодинокі випадки, коли не реагували як громадяни, так і священнослужителі, і складалися протоколи. Таких протоколів було три. А штрафи накладалися? Хтось штраф накладається судом, тобто складається протокол. А були вже звернення до суду? Направлені до суду, ще немає рішення суду. А скільки їх? Троє протоколів направлені до суду. Три протоколи направлені до суду для вирішення подальшої долі порушників. Суд прийме рішення і накладе штраф там у розмірі, наприклад, санкція статті передбачає штраф на громадян від 17 до 34, а на посадових осіб від 34 до 1700 гривень. Мені повідомляють, що у нас вже є скайп-зв'язок з Дмитром Йовдієм. Так, добрий день. Доброго вечора, пане Дмитре. Не знаю, чи ви чули, про що ми говорили до цього. Я коротко скажу, ми говорили про те, що бувають порушення, і у Хмельницькому вже зараз складено три протоколи, які направлені до суду для вирішення долі порушників. От оцей стаття 44/3 Кодексу України про адміністративні порушення. Ми говоримо про відповідальність. Яким чином ви прокоментуєте оці нові введення? Наскільки вони законні, нові карантинні обмеження? І яким чином повинні діяти громадяни, аби права їхні не порушувалися? Я висловлю свою думку як юриста. Я вважаю, що все ж таки законність ось цих нововведень, які обмежують права громадян, вона достатньо сумнівна є. Тому що все-таки в нас немає надзвичайного стану, і обмежувати, відповідно, чи звужувати права громадян ніхто не вправі. Але з іншої сторони, є прийнятий закон, він ніяким компетентним органом не скасований, він чинний, і всі його повинні неухильно дотримуватися. Тим більше, що все-таки ми розуміємо, з якою метою взагалі приймалися відповідні норми. Так, і для відвернення якої загрози вони приймалися. Інша справа, що там можна піддати сумніву там, скажімо так, ефективність тої чи іншої норми, але закон є закон, його потрібно виконувати. Щодо того, як взагалі розбивається притягнення винних осіб до правопорушень,
Я можу сказати наступне. Я встиг почути, що три протоколи направлено в суд вже за новими правилами. Я хочу зазначити про те, що ці правила діють лише 6 квітня. Ось, але і відповідно говорити якось про судову практику зарано, передчасно. Там вона з'явиться, ці справи почнуть доходити до судів масово там через тиждень, через два, і можна буде висновки робити. Але вже можна точно стверджувати, піддати аналізу взагалі ті судові справи про притягнення до відповідальності за порушення карантинних правил, які були введені постановою Кабінету міністрів від 11 березня. Так, розкажіть. Вони в основному стосувалися порушень правил ведення підприємницької діяльності, там незаконної ведення торгівлі без засобів індивідуального захисту, порушення правил перевезень і таке інше. Так ось, проаналізувавши ось всі взагалі справи, там зараз на сьогоднішній день вже судами розглянуто близько по Україні близько 600 справ. І можна констатувати, що 90% справ судів у цих справах стоять на користь громадян. Ну, є така об'єктивна ситуація. І на моє переконання, так як я подивився судові рішення, що це в основному через те, що працівники поліції при складанні протоколів допускають дуже серйозні помилки, роблять недопрацювання, не збирають доказову базу, допускають порушення інструкції про заповнення протоколів. Ну і взагалі демонструють там певні незнання процесуального законодавства і суті цих карантинних порушень. І власне тому є така недосить, така статистика радужна з точки зору держави, на мою думку. У Хмельницькому заборонений продаж кави у кавових кіосках. Як ви це прокоментуєте? Це законно? Постановою міської ради? Ну, тут якби знову ж таки, давайте так, давайте виходити з того, що це законно, тому що є все-таки є відповідне рішення органу місцевого самоврядування, але з іншої сторони, чи це доцільно, якби, да? Ми прекрасно розуміємо ситуацію, що кава продається, можливо, з кіоска, і там можна, в принципі, побудувати роботу таким чином, щоб не уникнути ризиків поширення інфекції, там, щоб була певна дистанція. Кава продається через віконце. До речі, я хочу сказати, що я навіть натрапив на рішення суду, я не пам'ятаю якого, коли суд сказав, звільнив особу від відповідальності за торгівлю фактично через віконце магазину, вказавши, що це не безпосередньо не тут не відбувається продаж товарів, якби і прийом громадян таким чином. Це також сумнівно, але так чи інакше я веду до того, що якщо заборонили продавати каву, то чому тоді не заборонили епіцентрі торгувати? Чому не заборонили тоді багато чого іншого? Якби ну знову ж таки, закон є закон. Якби прийняли, так депутати вирішили, можливо, їм видніше, вони вважають, що таким чином вони зможуть запобігти поширенню пандемії. Це їхнє право, люди їх вибрали, вони так вирішили. Дякую вам за роз'яснення і за участь у програмі. А ми продовжимо. Пані Роксолано, ми почули, що говорив адвокат. Ви знаєте про це, і ви враховуєте всі нюанси, які треба враховувати. Звичайно, при складанні протоколів за статтею 44 прим. 3 за порушення норм карантину патрульні враховують те, що потрібно зібрати всю доказову базу. Крім того, що потрібно скласти протокол, як я говорила, потрібно відібрати безліч пояснень. Це як в самого заявника, якщо це було звернення на лінію судова, з учасника події, свідків події. Тобто, крім протоколу, це дуже багато матеріалів, які потрібно зібрати патрульними. Загалом торкнулися практично усіх таких основних обмежень. Детально про обмеження, які стосуються проведення масових заходів і торгівлі, ми вже не будемо торкатися. Як скажете, загалом у Хмельницькому, наскільки люди дотримуються вимог, посилених вимог? В загальному можу сказати те, що люди дуже з розумінням і дуже відповідально відносяться до карантинних обмежень. Багато людей розуміють, що це життя і здоров'я як їх самих, так і їхніх сімей, дітей. Тобто в більшості випадків проведено, можна сказати, безліч профілактичних бесід патрульними, але всі дуже з розумінням відносяться до зауважень. Добре, дякую вам за розмову. Сьогодні ми говорили про те, як дотримуються нових, більш серйозних
обмежень карантинних у Хмельницькому. І допомагали нам у цьому Роксолана Вавренчук і Дмитро Йовдій. Ми повинні дотримуватись вимог, ми повинні берегти своє здоров'я, чого я вам і бажаю. Бережіть своє здоров'я, здоров'я своїх близьких. До зустрічі у наступній темі дня. Хай все буде добре у всіх нас.